Іди звідси. І не потрапляй мені на очі. А то що? А то заїду по... Інколи достатньо дотику. Кохання, не питаю. Воно увірветься в твоє життя і змінить геть усе. Чи просто погляду. Аби любов поєднали. Ти взагалі з глузду з'їхав. Такі різні долі. Але я бачу непогано знайомі з нашим новим супербосом. У таких неймовірних історіях про найсильніші почуття. І нехай любов переможе зло. СТБ серіал. З 3 березня о 18:00.